Вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні 23 січня, понеділок. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова і коротко про основне. На Миколаївщині оголосили додатковий набір до лав поліції. Претендентів відбиратиме спеціальна поліцейська комісія. 4 державних пожежно-рятувальних частини гасили загоряння у морському порту. Про причини пожежі – далі у випуску. Сьогодні у світі відзначають День ручного письма. Про особливості професії почеркознавець дізнавались наші журналісти. З моменту незалежності України ніколи ще на місцях не було стільки грошей, скільки регіони отримали зараз, завдяки фінансовій децентралізації. Про це глава уряду сказав під час семінару, присвяченого розвитку інвестиційного та експортного потенціалу регіонів, на тему «Економічний розвиток регіонів, стратегії та інструменти залучення». Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман закликає місцеву владу використовувати отримані від децентралізації можливості на розвиток місцевої економіки та залучення інвестиційних проєктів. Уявіть, це колосальний ресурс для того, щоб інвестувати в розвиток економіки, інвестувати в розвиток нових робочих місць, інвестувати і підтримувати виробництво інноваційних продуктів. І тут держава є абсолютним партнером. Я наголосив на тому, що економічне зростання – це є на нас з вами величезне завдання. І коли я вийшов з ініціативою про те, щоб встановити в країні мінімальну заробітну плату не менше, ніж 3200 гривень, це є ті кроки, які дозволяють бізнесу стати чесним. Сьогодні місцеві бюджети зросли в декілька разів. Так, лише за результатами минулого року цифра становить понад 45 мільярдів гривень. Також на місцевий рівень було передано багато повноважень, зокрема, щодо реєстрації бізнесу і майна. У своїй діяльності я все роблю для того, щоб відкривати те, що раніше було закритим. Ми маємо реформувати ці взаємовідносини. Я наголошую на тому, що той, хто тисне сьогодні на підприємця, який реально створює національний продукт, є наш з вами класовий ворог, який би чин в нього не був. Прем'єр-міністр наголосив, що головне завдання на сьогодні – забезпечення економічного зростання в країні. Також, за його словами, потрібно перейти від сировинного типу економіки і створювати додану вартість. Україна має серйозні можливості як щодо розвитку внутрішнього ринку, так і можливостей збільшення експортного потенціалу, переконаний Володимир Гройсман. У цьому контексті прем'єр-міністр нагадав, що уряд створив офіс із просування експорту та офіс залучення та підтримки інвестицій, що взаємодіє з місцевою владою. Буде працювати над пошуком інвестиційних проєктів та їх супроводженням. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині оголосили набір до лав поліції. Про вакантні посади розповіли під час брифінгу в Головному управлінні Національної поліції в Миколаївській області. Також для претендентів дещо змінились етапи відбору та процес подачі заявок. Подати заявку на участь в конкурсі можна до 3 лютого. Загалом по області вакантні понад 250 посад. На відміну від попередніх відборів, тепер зареєструватися можна дистанційно. Так, у поточному році запроваджена нову систему рекрутингу, яка полягає в електронній онлайн реєстрації кандидата шляхом заповнення анкети на участь у конкурсі на офіційному сайті Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Як виявилось, в Миколаївській області не вистачає слідчих, оперуповноважених, інспекторів сектору реагування, а також молодшого складу. Для більш ретельного відбору претендентів також створили спеціальну поліцейську комісію. Створено новий підрозділ, який називається «Сектор організації відбору та проведення тестування поліцейських», працівники якого були відібрані на конкурсній основі керівництвом Національної поліції України в Києві. Вказаний підрозділ буде взаємодіяти з вже створеною у вересні 2016 року постійно діючою поліцейською комісією ГУНП в Миколаївській області. Вимоги до кандидатів стандартні. Українське громадянство, вік від 18 років, вільне володіння українською мовою, повна середня освіта та знання основ правознавства, а також Конституції України. Заробітна плата для слідчих та оперуповноважених складає від 10 тисяч гривень, для інспекторів – від 6 тисяч гривень, для молодшого складу поліції – від 5 тисяч 700 гривень.
Процес відбору кандидатів та більш детальна інформація описані на офіційному сайті Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Тому поліцейське керівництво закликає охочих приєднатися до правозахисних органів, не зволікати і зареєструватися для участі в конкурсі. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Скандал навколо директора комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» вийшов далеко за його межі. Юрій Мостовий відреагував на погрози звільнити його прес-конференцію, до якої долучились і деякі депутати міської ради. «Миколаївкомунтранс» вже багато років займається вивезенням сміття у місті і обслуговуванням полігону твердих побутових відходів у Великій Коренисі. Але після низки скандалів навколо підприємства міський голова Олександр Сінкевич доручив управлінню комунальної власності та юридичному відділу підготувати документи про розрив трудового договору з директором КП «Миколаївкомунтранс» Юрієм Мостовим. «Хочу відмітити, що я не підписував вам контракта, а вы себя ведете на предприятии, как, я не знаю, как руководитель, царь и бог, и вместо того, чтобы как-то находить общий язык с городским головой, вы занимаетесь какой-то непонятной для меня самостоятельной хозяйственной деятельностью, как будто это частное ваше предприятие. Я хотел бы сказать, что я хочу разорвать с вами контракт, як з чоловіком, який втратив довір'я». Юрій Мостовий бачить ситуацію навколо підприємства із зовсім іншого ракурсу. На його думку, звинувачення стосовно незаконної діяльності полігону твердих відходів є необґрунтованими. «Того, є мостовий, нету підприємства, працює і буде працювати. Буде ли тут новий руководитель, або якось по-другому, я не знаю. В будь-якому випадку ми свою позицію відстоюємо. Якщо мені сьогодні хтось дасть гарантії, но гарантии, а не вранье, когда человек смотрит в глаза, а потом бегает, глаза опускает вниз голову, чтобы не соврать, что с моим уходом предприятие будет продолжать работать, никого не обидят здесь, и будут развиваться все программы. Я развернусь и иду». Олександр Сінкевич акцентував увагу на саботуванні директором комунпідприємства аудиторської перевірки. Також багато питань викликають і практично беззупинні пожежі на полігоні твердих відходів влітку. Але попри всі аргументи та скандали, є й третя сторона конфлікту. «Там, де Сінкевич розставляє своїх непонятно яких менеджмент, команду, да, вона несе реальні убитки для наших комунальних підприємств. Мало того, що часть з цих підприємств отримують якусь компенсацію з бюджету, при цьому виводять средства взагалі непонятно куди». Наразі не менш важливим питанням є і будівництво на Миколаївщині сміттєпереробного заводу, адже полігону твердих побутових відходів спеціалісти дають ще максимум 10 років функціонування, а миколаївцям залишається лише спостерігати за тим, що з'явиться раніше – такий необхідний завод або сміттєвий колапс. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко для телевізійних новин Миколаївщини. В Україні проживає понад 42 мільйони жителів. І всі вони – особистості. Кожен з нас у різній мірі відрізняється один від одного. І кожен може стати жертвою дискримінації. Як зробити країну більш толерантною, обговорювали на тренінгу «Мова ненависті та злочини на ґрунті ненависті». В рамках проєкту «Разом проти насилля», аби висвітлити проблеми дискримінації, Миколаївський благодійний фонд сприяння розвитку демократії «Відродження України» запросив на тренінг студентів. «Все-таки треба працювати, починати з молодежі, тому що людей, ну, вже достатньо состоявшихся, там, в зрілому віці, вже тяжело переорієнтувати мировоззрення, їхні взгляди. Тому ми вважаємо, що потрібно саме студенти». Різні політичні та релігійні погляди, різне соціальне, фізичне та фінансове становище, нетрадиційна сексуальна орієнтація – все це може стати причинами для дискримінації. «Перший шаг – це донести до людей, що ж це таке і чому це, що, які наслідки за собою це веде. Вот. Другий шаг – це, звісно, приймати міри не тільки общественного характеру. Это еще и какое-то действие со стороны государства, которое будет гарантировать своим гражданам толерантное отношение других граждан. То есть это законодательные изменения, это изменения в уголовном кодексе». Запрошені студенти підтримали ідею тренінгу. Погоджуються, навіть якщо нас не торкнулася подібна проблема, ми повинні бути уважнішими один до одного. «Сейчас это важно просто потому, что пошел такой век, когда слишком много людей могут позволить себе выделиться как и внешним видом, так и какими-то интересами, так и просто, допустим, той же сексуальной ориентацией. И это важно просто потому, что сейчас таких людей очень много, и они все-таки тоже люди». «Конечно, мы все люди, и
Не имеет значения, какого мы там возраста, пола или национальности, все должны быть толерантны друг с другом. Это все нужно ввести в массы, там какие-то мероприятия, то есть связанные с тем, чтобы человек чувствовал себя неущемленных в правах. До кінця навчального року організатори заходу планують провести ще 5 подібних тренінгів для молоді. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському морському порту гасили пожежу. Загоряння сталося надвечір неділі на 14-му причалі. Попередня причина – порушення технологічного процесу. Про загоряння на причалі рятувальників повідомив диспетчер об'єкту. За вказану адресу виїхали чергові караули 1-ї, 2-ї, 3-ї та 4-ї державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру. По прибуттю встановили, горить зерновий пил на завантажувальній машині. Осередки займання одразу в декількох місцях. По предварительным данным было сказано, что горит машина на 14-м причале морпорта. По прибытию мы увидели, что идет задымление погруз машины механической, зерновой погруз машины, которая грузит зерно непосредственно на судно. Відділенням пожежної охорони Миколаївського морського порту вжито першочергові заходи. Однак через важкодоступність до місць, де виникло займання, та через скупчення значної кількості горючого матеріалу, зернового пилу, тління тривало. Отже, існувала реальна загроза знищення обладнання. До ліквідації наслідків залучалося 5 одиниць техніки та 15 чоловік особового складу. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції понад 40 обстрілів та 4 поранених військовослужбовців. Російсько-окупаційні війська продовжують накривати вогнем зі зброєю різних калібрів наші позиції на всіх напрямках. Про це йдеться у зведенні штабу АТО. Минулої доби на Маріупольському напрямку з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї окупанти обстрілювали наші позиції в районі Талаківки, Лебединського, Мар'їнки, Гнутого, Павлополя, Чермелика, Широкиного та Водяного. По Мар'їнці, Новотроїцькому та Красногорівці вогонь вели снайпери. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї окупанти обстрілювали Валуйське, Кримське, Новоолександрівку, Новозванівку та Станицю Луганську. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська застосовували 120-мм міномети, обстрілюючи Піски. Тут же вогонь вів і снайпер. По Новгородському, Луганському, Авдіївці та Зайцевому стріляли з гранатометів та стрілецької зброї. Загалом відбувся 41 обстріл, 4 наших військових поранено. Патріотичний флешмоб до Дня Соборності влаштували в Миколаєві. Понад 300 містян взялись за руки та утворили живий тризуб. Таким чином вони привітали Україну зі святом. О 14-й на головній площі Миколаєва соборні почали збиратися містяни. У руках вони тримали плакати з надписами «Єдина Україна». Одяг прикрасили державною символікою. До свята соборності долучалися цілими родинами. Наших миколаївців – ті, хто захищає Україну на Востокі. Тому, а ми тут, як можемо, так і присоєдняємося до всій остальної України. Звісно, радість. Я щаслива, тому що зібралися купа народу, купа людей і... Я щаслива від того, що багато людей до цього дійства долучилося. Патріотичний флешмоб організував відомий миколаївський лікар та волонтер Дмитро Бачинський. Його прадід Глеб Бачинський був віце-президентом ЗУНР та очолював делегацію того знаменного 1919 року. Тому на сьогоднішній акції вирішили об'єднати миколаївців. Майже 300 містян взялися за руки та утворили живий тризуб. Це є підтвердження про те, що ми дійсно єдині цілі збереження миру і добробуту нашої країни. Дякую всім, хто прийшов, долучився до цієї акції. Мені дуже приємно, що була така велика кількість людей, що було дуже багато української символіки, була радість, були усмішки на устах. Тому, відверто кажучи, я задоволений повністю. Наостанок усі учасники патріотичного флешмобу виконали гімн України. Що ми, браття, козацького роду?
Наші свята ще попереду, бо виграні битви, але не здобута ще перемога у відвоюванні Донецької, Луганської областей і Криму. Я бажаю мудрості всім нам, політикам, я бажаю єдності українському народу, я бажаю сили і виснажливості у наших далеких перспективах. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що передує появі картини? Відповідь на це запитання можна отримати, відвідавши виставку «Скульптура та малюнок» у будинку художника. Там побувала і наша знімальна група. Поки що виставковий зал без відвідувачів, тут лише готуються прийняти гостей. Експонати розвішені і розставлені. До речі, саме малюнок на виставках можна побачити дуже рідко. Це виставка рисунка і скульптура, яку ми регулярно проводимо не так часто, як би, допустимо, не хотілося. А раз в 3-5 лет она обязательно у нас проходит в наших залах. Выставка просто сейчас, на мой взгляд, очень удачная, замечательная и выгодная по отношению к тем, которые были. Навіть для самих художників виставка малюнку є унікальною. Не кожен з митців готовий показати те, що передує готовій картині. Ескізи олівцем та вуглем, замальовки дрібних деталей – те, що завжди є прихованим від сторонніх очей. Набросок, рисунок, он бывает гораздо более художественный, чем готовое произведение. Оно становится засушенным. А от скульптура навпаки закінчена робота. Робота в основному виконані з дерева. Своїми майже невагомими формами органічно доповнюють експозицію. Я думаю, що здесь скульптура в данном случае, она по форме в выставочном зале красиво смотрится, скульптура, так? Ну вот еще архитектура, может, здесь какие-то проекты были неплохо, если бы были выставлены. Відкриття виставки відбудеться завтра о 16 годині в будинку художника. Представлено 62 роботи. Школьники, обязательно студенты наших вузов, где есть художественные отделения, да не только. Я думаю, все творческие натуры должны посетить эту выставку. Я приглашаю всех. На мой взгляд, очень интересная выставка, которая откроется у нас завтра, во вторник в 4 часа дня. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Звання «Мати-героїня» указом президента України Петра Порошенка присвоєно 14 жителькам Миколаївської області. На урочистому врученні орденів побували і наші журналісти. У центральному районі почесне звання «Мати-героїня» присвоєно двом жінкам. Кожна виховала 5 дітей. Зараз всі вони вже дорослі і деякі подарували онуків. Нагороджені розповідають, що вони щасливі жінки та матері. Некоторые учатся в юридической академии, хотят стать прокурором, сын учится на капитана, поэтому я очень счастливая мама. У меня дети очень хорошие, все работают, трудятся. Нет таких, чтобы какие-то отклонения в них были. До привітань приєднуються і підприємці міста. Символічні подарунки, косметичні засоби та теплі ковдри, щоб сімейні вечори були затишними. Фізичний великий труд, душевний, виховати, не тільки родити, да, виховати, підняти на ноги, уділити час, обласкати. Всех для того, чтобы они росли в любви, в понимании. Это большой-большой каждодневный, каждоминутный труд. Народити та достойно виховати стількох дітей – не просто героїчний вчинок, а героїчно прожити життя. Сподіваємось, що в нашій області буде якомога більше таких жінок. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В музичній вітальні художнього музею імені Василя Верещагіна відбулось засідання Пушкінського клубу, присвячене пам'яті керівника літературного об'єднання «Заря» поета Юрія Гросмана. Юрій Гросман народився в 1935 році в Санкт-Петербурзі, але ще з дитинства під час евакуації потрапив до Миколаєва. Тут і провів більшість свого життя, працюючи інженером. Вшанувати особистість та поетичний доробок автора зібралися родичі, знайомі, колеги, учасники різних творчих об'єднань. Довге час працював на заводі «Заря», більше 50 років, і 35 років він вів літературне об'єднання «Заря».
П'ять поетичних збірок автора розказують читачеві про звичайні, але важливі речі – дружбу і взаємопорозуміння. Посвящает свои стихи не только горожанам, он говорит о производственниках, которые работали с ним. В пятой книге у него очень освещается тема еврейского народа, потому что он хорошо, у него ясна эта психология, он хорошо знал быт еврейского народа. Зачитывали невипадкові вірші Юрія Гросмана. Благодарен Юрию Гросману, поэту, к руководителю «Литозаря», что взрастил молодое поколение. Поэт Наталья Зубарева, это поэт Наталья Инютина, это поэт Александр Филатов, Валерий Болгаренко, которые на протяжении многих лет сотрудничали с Юрием Гросманом, давали много концертов. Багато років Олександр Сичов пише музику на слова автора. На зустрічі презентували диск із 12 творами поета, а глядачам запропонували переглянути виставу, яку підготував театр слова «Дарунок неба». І понеслось! Захвати, воїни, воїни! І всі друг другом стали недовольні! Уничтожають всі собі подобних в колізіях воєнних, хоч і пробних. Ознайомившись із творчою спадщиною Юрія Гросмана, кожен читач зможе зрозуміти – задум автора відповідає його прізвищу – «Велика людина». Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. 23 січня в багатьох країнах світу відзначають День ручного письма або День почерку як пропаганду неповторності почерку кожної людини і необхідності практикуватись у каліграфії. День почерку, або елегантніше День ручного письма, започаткували в Америці. Ініціаторами проголошення рукописного дня стала Асоціація виробників письмового приладдя. Цей завуальований піар-хіт швидко набув широкої популярності і став міжнародним святом. Мабуть, і день для святкування американські підприємці вибрали не випадково, адже саме цього дня народився один з відомих американських державних діячів – Джон Хенкок, який першим поставив свій підпис на Декларації Незалежності США. Думки щодо зв'язку душі психології людини з почерком науково обґрунтував у 1875 році французький абат Жан-Іполіт Мошенер. Він вперше вжив термін «графологія», що визначає область знань про почерк та методи його дослідження задля встановлення зв'язку з психологічним станом людини. Почерк став вельми важливим знаряддям для криміналістів. У своїй роботі спеціалісти також діагностують фактори, які, можливо, впливали на людину під час письма. До природних факторів відносяться постава, матеріал письма, освітлення тощо. А к искусственным – это когда человек искажает свой почерк, и вот тоже в таких случаях бывает, вот проскальзывают вот эти вот признаки, которые нам подсказывают, что имело место автоподлог. Это когда человек искусственно искажает свою подпись, чтобы потом от нее отказаться в дальнейшем. Глобальна комп'ютеризація, за словами Надії Уманець, ніяк не вплинула на кількість роботи їх сектору. Навпаки, з їхньою появою збільшилась кількість підробок, особливо підписів. У нас бывают часто случаи, когда просто на принтере вставлена подпись с помощью компьютера, на принтере распечатана, внешне как бы на цветном принтере, внешне вроде бы как бы и краситель, и все вроде бы как натурально, а начинаем исследовать и смотрим, а все признаки компьютерной техники. Спеціалісти використовують багато пристроїв, що допомагають виявити фактори підробки, дописів тощо. Разом з ними ми випробували кілька прийомів, про які нам розповіли. Технічна підробка підписів, попередня підготовка за допомогою олівця та дописки. Невооруженным глазом не видно, но если мы посмотрим в прибор, мы видим вот эти вот штрихи, которые не относятся к выполнению этой подписи. Пасти, которые внешне как бы один краситель ничем не отличается, но в разных лучах оно бывает свечение по-разному светится. Можно определить дописку, например. Особливо поширеними в плані підробки експерти називають банківські папери, договори оренди, спадщини та розподілу майна, більшість з яких так і залишаються рукописними впродовж багатьох років. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Для жінок і про жінок. У Миколаєві відбулась зустріч української письменниці Ірини Говорухи із читачами. Наскільки жіночі романи можуть бути серйозними – далі у сюжеті. З творчістю письменниці більшість із присутніх вже знайомі завдяки її невеличким есе на Фейсбуці. З собою вона привезла романи «Майже остання любов», «Залежні від життя» і «Гінеколог» та поділилася з читачами історією їх написання.
И даже если нет вдохновения, и даже если нет мыслей, я все равно пишу. Я тогда начинаю описывать то, что происходит на улице, я тогда описываю то, что со мной когда-то было, описываю чей-то телефонный разговор, и в этом вся моя жизнь. Є книги – це невигадані історії із життя, які розповіли подруги або випадкові знайомі, почуті в кафе, на пляжі, в магазині. І це завжди історії про кохання. Письменниця впевнена, що кожна жінка – це роман. Всі жінки внутрі мене, я внутрі їх, у нас спільні переживання, у нас спільна карма, ми всі розуміємо, що з нами відбувається кожен місяць, ми всі взаємозв'язані енергетично. Женщины переживают одну и ту же ситуацию, измены, рождение детей вне брака, там, ну все что угодно. И если мне такое говорят, я так счастлива, потому что не придумала, потому что кто-то нашел себя, у кого-то откликнулось, кто-то увидел выход, кому-то я помогла в жизни. На думку автора, одна з важливих речей у нашому житті – післясмак. Це стосується і книг. Треба читати тільки те, що надихає і радує, вважає письменниця. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. Показове тренування влаштували миколаївські козаки разом із лицарями. Позмагались один з одним і навіть командами. Спільне тренування присвятили Дню Соборності України. Миколаївська обласна організація «Спас при Чорноморській» разом із клубом історичної реконструкції «Миколаївські лицарі» позмагались в фехтуванні та обмінялись досвідом. Обидві організації миколаївці часто бачать на міських заходах. На спільному тренуванні спочатку вправлялись в двобоях між собою, а потім і в спільних боях. Крім того, козаки запропонували лицарям спробувати свої історичні забави. На цей час в мене всі новини. А ми зустрінемось на телеканалі «Миколаїв».